Із дефіцитом різдвяних дерев можуть зіштовхнутися жителі Сполучених Штатів. Через рекордні лісові пожежі та посуху постраждали найбільші ялинкові господарства країни. І горіти у США продовжує досі. На півночі країни навіть довелося проводити евакуацію. Тим часом на півночі Європи вирує зимова стихія. У Данії потужний снігопад заблокував десятки людей у магазині. Леся Красун все покаже. Це міг би бути сценарій голівудської комедії або, можливо, фільму жахів. І це точно пригода на все життя. 30 данців, які через негоду застрягли у великому торговельному центрі міста Ольборг, ночували в меблевій крамниці, спали на ліжках в демонстраційній залі, їли за новенькими столиками. Я обрав собі ліжко, яке здалося найкращим. Поняття не мав, яке воно. І воно прекрасне. Люди розповідають, що не помітили, як снігопад засипав дороги та поховав під кучугурами їхні автомобілі. Увечері зрозуміли – виїхати ніяк. Бранцями негоди стало кілька відвідувачів, самі працівники меблевого магазину, а також їхні сусіди із крамнички дитячих іграшок. Наші автівки замило снігом, і ми вже не могли поїхати додому, тому почули, що тут, в меблевому відділі, теж застрягли люди, і ми попросилися до них. Ніч у магазині виявилася не такою й поганою. Люди грали в карти та дивилися телевізор. Тепер я можу написати в своєму резюме, що мала такий дивний досвід. Коли за вікном негода, гарно зігрітися в такому місці. Ну і завтра нам буде ближче діставатися до роботи. Через негоду в Данії були заблоковані не лише автомобільні дороги. В місцевому аеропорту скасували кілька рейсів. 300 чоловік ночували в залі очікування. Де переночувати, шукають мешканці американського фермерського містечка Дентон, що в штаті Монтана. Лісові пожежі знищили там 24 будинки. Згоріли не лише людські оселі, а й старовинні зерносховища, збудовані сторіччя тому. 300 людей евакуювали. У мене просто серце крається. Востаннє ми палали у березні. Тоді згоріли загони для худоби. Було знищене сіно, яке ми заготовували для годівлю. Загинули тварини. І ось ледве ми все відновили, знову вогонь. Часті та сильні лісові пожежі, а ще тривала посуха, можуть залишити багатьох американців без головного атрибуту новорічного свята. Влітку під час стихії згоріли гектари ялинок, які вирощували саме на Різдво. Спочатку була сильна спека, потім лісові пожежі, далі посуха. Всі ці погодні вибрики сильно вразили ялинкову індустрію. Та ще й пандемія, і проблеми з перевезенням дерев. Через усе це ціна зросла відсотків на 25. Через чутки про те, що ялинок може не вистачити на всіх, американці кинулися купувати пухнасті деревця завчасно. Вже в листопаді на День подяки на ялинкових базарах були черги із охочих придбати дерево. Крім того, збільшився продаж штучних ялинок. Ми обрали штучну ялинку, і це хороше рішення. Якщо взяти до уваги зміни клімату, екстремальну погоду у Каліфорнії, то це найкраще, що може зробити кожен. Леся Красун, програма «Вікна», СТБ.